Друзі, всім привіт! Вітаю вас з новорічними святами! Дуже дякую вам за те, що ви залишалися з нами, переглядали наші відео, ставили нам лайки, писали коментарі. Можливо, не завжди позитивні, але завдяки саме ним ми стаємо кращим з кожним днем. З новорічними святами! Друзі, вітаю вас з Новим роком! Хочу побажати вам щастя, здоров'я, а також подякувати вам за всі ваші лайки, коментарі, а також повідомлення о 2-й ночі. З Новим роком! Друзі, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам в новому році море нового та цікавого контенту. З Новим роком! Вітаю зі святами! Нехай 2021 принесе багато позитивного контенту, який захочеться лайкнути. Ось дивлюсь на ці вогоньки і бачу, що наступний рік буде майже зривним контентом у всьому році. Тому бажаю підписатися TikTok, Instagram, YouTube. За Facebook не забувайте та Telegram-страничку. З Новим роком!